Ще один проблемний будинок Мукачева. Вулиця Окружна, номер 32. Люди з острахом щоразу заходять до своїх помешкань. Кажуть, місцевій владі на їхні проблеми все одно. Каналізація страшна. Підвал залитий водою і каналізаційними змивами. Труби там полопані. Звісно, там не можна зайти подивитися, тому що страшно там зайти. Там, навірно, і коти поздихали. Запах, сморід. То не можна, зараз я вас позову в другий під'їзд, і ви побачите. І ну, живемо, перебачте, живемо на унітазі. Я була у лютому, 6 лютого на прийомі, і він сказав, знаєте що, ваш дом завалиться. Оце от така відповідь. Хто буде відповідати за людей? Ми ж вас обирали. Неодноразово формували колективні звернення з підписами майже всіх жителів. Натомість отримували тільки формальні відписки та обіцянки, що будинок буде приведений до ладу. Ще у 2013 році отримали лист з рекомендацією створити ОСББ. І, мовляв, після цього на них звернуть увагу. Коштів у нас на ОСББ немає. Тому що, щоб ОСББ створити, треба платити гроші. Але людей тих грошей немає. Тут більшість пенсіонерів живуть, вони, от я себе, ну, все з чоловіком, у нас 3000 пенсії на двоїх. Фасад будинку розсипається, водостічні труби проведені невідповідно. Вода з них стікає прямо у двір, а не в каналізації. Як при таких дверях можна зберегти тепло? Як можна економити газ? Дороги біля будинку також немає. Суцільні ями та вибоїни. Щоб її тут ремонтували, мешканці не пам'ятають. Як завжди, перед виборами обіцяється, тільки не все виконується. А тут не може було вже дві машини якогось асфальту, хоча б, я не знаю, тут маса пенсіонерів погано бачить, падають, ламають ноги, руки після хвороти. Не то, що там зимою. Я не кажу, що зимою, тут понамерзало, тут не може було пройти. Навіть тепер. Однак традиційно слова тільки й залишилися словами. Зроблено тут не було нічого. А ось такий люк знаходиться прямо у під'їзді будинку. Людям доводиться дихати нечистотами, які є всередині. Ця яма переповнена сміттям та каналізаційними зливами, які створюють у будинку та поза його межами надзвичайний сморід. Люди бідкаються, влітку вікна неможливо відкрити. Невозможно передать, невозможно находиться в этом доме. Страдают все, мы пенсионеры, я вот страдаю давлением, сердцем. Мне надо операцию делать. Деньги нужны на операцию, и на это и обслуживать СББ. Мы не в силах. Меня забирали домой, я в квартире не могла находиться. В частный дом забирали. Так что прошу помочь нам в этом деле, чтобы конкретно предприняли какие-то решения по поводу нашего дома, чтобы он не завалился. А ось за цією кам'яною спорудою знаходиться газова труба. Мешканці побоюються, що в будь-який момент вона може впасти, що призведе до фатальних наслідків. І побоювання людей досить обґрунтовані. Адже вони бояться, що при руйнації цієї споруди газова труба може обірватися та вибухнути. Мешканці в один голос прохають про допомогу. І дуже сподіваються, що керівники міста врешті-решт їх почують. Тож чи можна роботу місцевої влади назвати ефективною при подібних ситуаціях, питання не з простих. Ми попитали і думку громадськості, як вони оцінюють роботу «Слуг народу». Робить, але мало робить все-таки. Дещо робить, а робить мало. Треба зробити більше. Більше піклуватися про простих людей, звичайних людей. Не дуже, того, що для більш бідного, для пенсіонерів, я думаю, влада у нас в Мукачеві ну, не старається робити. За границею є безплатні столові, могли би маленько і приклад брати за границі. Битує така думка. Ніби ця влада хоч щось робить. Це вже десятками років так говорять. Але прийшов час, коли потрібно не хоч як або хоч щось робити, а дійсно робити ефективно і якісно. Влада звикла робити те, що вигідно для неї. У нас поки що немає ефективної влади взагалі в Україні. І Мукачево не виняток. Ось така вона – зворотня сторона покращеного життя у місті номер один. Варто не покидати надії, що все обіцяне простим людям від вищих чинів втілиться у життя. Багато людей вже зневірені та розчаровані у ефективності роботи місцевої влади.